East Coast State. Вони виклались на 100%. Отримавши наказ зберегти життя, вони знову це виконали і під гарантії міжнародних організацій, яким ми довіряли, яким довірились, Червоного Хреста, ООН, склали зброю, покинули Азовсталь. В свою чергу ці міжнародні організації мали забезпечити їм гідне перебування в закладах, доглядати за здоров'ям, за життям хлопців, облаштувати гідні умови. Але, як вияснилось, як з'ясувалось, жодна із цих організацій за майже 3 місяці у цих от полону нічого не виконала, не з'явилась, не перевірила, в яких умовах перебувають наші хлопці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Світ ворогам! Україна! Ворога!